Вже 10-й день внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове затоплення прирослових територій у ряді населених пунктів Дніпропетровщини. Станом на 24 квітня у Дніпрі зафіксовано підтоплення 9 приватних домоволодінь, з них один будинок, повідомляють надзвичайники. Також у Дніпровському районі від води постраждали 80 приватних домоволодінь, з них 50 будинків. Рятувальники продовжують роботи з відкачування води. Наразі рівень води стабільний, повідомляють в управлінні ДСНС. Завершено роботи з відкачки води на вулиці Бердянській, де було підтоплено приватне домоволодіння та будинок. Загалом відкачено 1008 кубічних метрів води. З 8 ранку 23 квітня до 5-24 квітня за допомогою трьох мотопомпних звичайників відкачали 3680 кубічних метрів води з території Восход. Роботи тривають.